18 лютого з нагоди 6-ї річниці виводу військ з Дебальцевого в Тячеві відбулася зустріч з учасниками тих буремних військових подій. Ветеранам 128-ї бригади, які взимку 2015-го виконували завдання в зоні Дебальцева, адресували слова подяки за мужність та патріотизм. Дякували і батькам героїв, які віддали життя за територіальну цілісність. Події оці під Дебальцевим, вони мають одночасно і трагічний, і героїчний відтінок. Армія українська в дуже і скрутному матеріальному становищі знаходилася, і спеціалістів не було. Але ніхто не може сказати, що наші воїни, наші солдати не вміють воювати. Наші солдати показали себе як мужні, відчайдушні, грамотні воїни. Юрій Чернівець приїхав у Дебальцево 1 жовтня 2014-го, потрапив на опорний пункт Станіслав під селом Рідкодуб, там отримав поранення, лікувався в госпіталі, потім був направлений у Дебальцево. 10 числа січня я виїхав знову на Дебальцево, вже направили мене, допомагали, робили ротації на блокпостах, їжу доправляли хлопцям на пости. Дуже важкі, багато хлопців там погибло. Під Дебальцевим загинув сусід і друг Юрія Роман Козичко. Вони разом виростали, їх разом мобілізували у 2014-му. Роман пішов до війська замість молодшого брата. Востаннє побачились, коли Юрій привозив харчі на блокпост Романа. 17 числа вночі у самому отпаді вже він, я ще по рації з ним говорив, він сказав, що вже під'їжджає, нас собирали полонені, і я виїхав. А потім зв'язок перервався, як з'ясувалося, назавжди. Спогадами про битву за Дебальцево поділився тячівець Роман Жуваник, відзначений нагородою «Народний герой України». Під час дебальцевських подій він, командир взводу 128-ї гірсько-піхотної бригади, командував опорним пунктом і дав бій ударній групі найманців. Це для нас було зненацька. Спостережники завчасно виявили рух противника, і ми змогли, звичайно, не самі, при підтримці артилерії, при підтримці приданих підрозділів, бійці були мотивовані, настроєні на захист своєї держави, то ми вистояли. Свою розповідь Роман Жуваник проілюстрував унікальними фотознімками і аматорським відеороликом на основі кадрів, відзнятих військовими. Цього ж дня в Тячеві вшанували пам'ять загиблого під Дебальцевим Романа Козичка.